З 9:30 на пляжі Циганка працюють рятувальники обласного відділення рятувально-водолазних робіт. Серед них четверо водолазів. Вони чистять воду від сміття. От все одно в дохлих раках. Все одно в раках. У сміття досить багато, от, як бачите. Пару куліс, бутилок битого скла, залізо всякого, патиків. Там ще одне колесо, металолому, бруківки, цегли. Для пошуку переважно використовуються очі і руки. Гідрокостюм мокрого типу, це компенсатор плавучості, загубник, через який дихається, балон, само собою, з повітрям, консоль, яка показує тиск в балоні, глибину, температуру води. На чистку водойми пляжу Циганка з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, каже Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку. Офіційне відкриття сезону буде згідно рішення виконавчого комітету, тобто ми це плануємо перша, можливо, друга декада червня. Ось по підготовчих роботах ми також проведемо тут, покосимо цю територію, яка є пляжем, встановимо рятувальний пост з необхідним обладнанням. Позаду мене рятувальники на двометровій глибині встановлюють буйки протяжністю 400 метрів. Це роблять в зоні для купання, щоб позначити безпечну глибину. Запливати за буйки не можна. За словами начальника обласного відділення рятувально-водолазних робіт Руслана Сивака, завтра здійснять контрольний огляд водойми. Після цього ми маємо, як скажемо так, той пляж видати паспорт з відмінними документами, усунення певних перешкод, висловлення меж купання, приміри глибин. Бактеріологічні дослідження води з Тернопільського ставу проводитимуть працівники обласної держпродспоживслужби з наступного тижня, каже речниця служби Наталія Грисько. За її словами, раніше це зробити не давали погодні умови. Дуже сильно впливають дощі, оце болото на показники. Тому, щоб не було трошки плутанини, ми вирішили зачекати через вихідні трошечки. З понеділка спеціалісти лабораторії Держпродспоживслужби будуть відбирати воду. Міська рада чи органи місцевого самоврядування за дані дослідження не оплачують. Ми в рамках проведення моніторингових досліджень ми перекриваємо цими коштами. Анастасія Чечко, Юрій Багрій. Новини.